півтора роки тому керівництво нашого міста вкупі з приватними іногородніми, так званими інвесторами, намагається силоміць всупереч волі громади запустити в нашому місті котельні на такому шкідливому паливі, як ТОВ. На початках до цієї оборудки був причетний, був засновник фірми спільної «Тернопільтепло», один з родичів нашого мера. Тому ми можемо говорити про безпосередню особисту зацікавленість керівництва міста в реалізації цієї схеми. Суть її полягала в наступному. На землях комунальної власності, то на землях, які належать всій громаді, які зараз використовуються під газові котельні міста, було збудовано ряд приміщень, в яких було розміщено обладнання для спалювання торфу. Оформлено це все було договором таким сумнівним спільної участі, який несе для міста дуже багато ризиків. І, на думку юристів, може призвести до втрати містом як майна, так і земель громади, а також до якихось інших фінансових санкцій. Але окрім майнових та фінансових ризиків, дана схема несе загрозу безпосередньо життю та здоров'ю мешканців міста. Адже викиди від торфу, вони в кілька разів шкідливіші, ніж викиди від спалювання інших видів палива. Наприклад, торф за шкідливістю втричі перевищує викиди по СО2, ніж, скажімо, газ. В цій схемі має відношення один з народних депутатів України, який пов'язаний бізнесовими інтересами з керівництвом міста. І тому ми розуміємо, що здоров'я мешканців, воно просто відходить на другий там, чи десятий план в порівнянні з якоюсь фінансовою особистою зацікавленістю учасників цієї оборудки. Громада вже